Мені завжди щастило, мабуть, на гарних педагогів у школі. У мене був дуже гарний вчитель початкової школи, гарні вчителі старшої школи, які мені по крихітки давали свої любові, і я від них набирався цього позитиву, цього пізнання, цієї любові дійсно до педагогіки, до дітей. Но работать с детьми же так сложно. Вы не разочаровались еще в том, что выбрали эту профессию? Вы знаете, уже 8 лет я работаю в школе. 8 лет уже, да. Я работаю 8 лет, так. И еще ж одного дня не было, чтобы я без посмешки, без дійсно и с позитивом не шел на свою работу. Я дійсно люблю свою работу, люблю свой класс, люблю своих діток. У меня велика повага от батьків, повага от діток. Ну, дійсно, мені подобається. Сколько детей у вас в классе? У меня в классе 36 учнів. Это какой-то. Все цікаві, всі гарні, всі усміхнені. Дійсно, дуже люблю свою. Мені кажется, тільки вивчити імена 36 чоловік – це вже сложно, не говоря о том, щоб познайомитися з кожним лично. Вони ж всі різні, да? З кожним зі своєї якоїсь історії. Всі різні, дійсно, діти. Але ви розумієте, у мене немає поняття клас. У мене є поняття сім'я. З першого класу, коли вони приходять, п'ятирічки навіть, шестирічки, сімирічки, я привчаю їх до того, що ми одна сім'я, ми повинні один одного любити, шанувати. Застосовую різні способи, це і ігри, це і ранкове коло, це різні методи, прийоми, щоб дійсно їх стоваришувати, щоб зробити їх дійсно друзями нового покоління.